І що саме страшне, що повертається, вони, на жаль, не сказали, повертається те, що було в Радянському Союзі. Карательна психіатрія. Ви уявляєте, у нас в Україні до профспілковців, яких не можуть посадити, тому що ті ж міліціонери не хочуть порушувати кримінальні справи, не хочуть розстріляти, тому що не всі бандити хочуть мирати руки від профспілковців, тому що це по-їхньому не зовсім нормально. Вводиться карательна психіатрія. Розповідаю, 2 роки назад у нас на Вінниччині профспілка не давала можливість порізати заводи. Прізвище його Бондаренко, можете всі почитати в інтернеті. Що вони роблять? Прокуратура пише листа. Подав 32 заяви. Якщо він написав за рік 32 заяви, це значить він психічно хворий. Не може людина писати 32 заяви. Можете представляти? Це в поданні таке є. І 3 суди не дає можливість його затворити в психлікарню імені Ющенка. Не смішно? У Вінниці обласний диспансер називається імені Ющенка. Значить, слава Богу, якби не підтримали всі, там Amnesty International, Гройсман, всі до єдиного підтримали, слава Богу, він зараз голова профспілки, там заводи не порізали, все як повинно бути. Але що це зробили? Перше, Федерація профспілки вигнала з її профспілки, і всі подали варіанти, що не можуть з ним нічого зробити, його карательну психіатрію. Те ж саме було у Козюберли. Те ж саме.